Давай розглянемо, як побудовані і як перекладаються наступні речення. There is a sofa near the wall. Ти пам'ятаєш, що речення, які починаються з конструкції There is, ми починаємо перекладати з кінця. Тобто біля стіни near the wall, стоїть диван, або біля стіни є диван. Це речення побудоване за вже відомою тобі схемою. Починається воно з конструкції There is. Далі, що? диван, Зверну увагу, що іменник стоїть після конструкції there is лише в однині. Далі прийменник місця. near, near the, де, the wall. Іменник, стіна. Наступне речення. There is a tv set in front of the sofa. Перед диваном починаємо знову речення перекладати з кінця. In front of the sofa. Перед диваном є або знаходиться, або стоїть телевізор. Перед диваном стоїть телевізор. Далі. There is a computer on the table. На столі стоїть комп'ютер. Ми переклали це речення. Починаючи з кінця, on the table, на столі. Далі стоїть. Що? Комп'ютер. Далі There is a school back at the table. Починаємо з кінця перекладати. At the table. Біля стола є або Стоїть шкільний портфель. Всі речення побудовані за вже відомою тобі схемою. Вони починаються з конструкції There is, далі ми маємо іменник в однині, далі прийменники місця, такі як near – біля, in front of перед, ON на або at – біля, і далі, де знаходиться цей предмет, іменники.